Моє вітання, шановні самураї українці. Ну що, нарешті. Зима прийшла в Йокогаму. Просто зараз температура десь близько нуля вже. І сьогодні обіцяють, вночі буде десь мінус 3, мінус 4. Ну, взагалі завжди так буває, декілька днів холодних. І я хочу саме про це з вами побалакати. Якщо бачите, яке в мене взуття. Так, саме про взуття ми з вами і поговоримо. Ще десь у листопаді, на початку грудня я зробив замовлення. Ну, міркував, що це буде різдвяні святкові подарунки. Ну, так сталося, що з Австралії сама посилка дуже запізно прийшла. Ну, але саме зараз, до речі, саме зараз дуже теплі речі ці на воді. Ну а зараз, будь ласка, хто ще не підписався на канал Telegram, і в мене до вас прохання підписатися на мій канал TikTok. Посилання буде знизу під відео, то, будь ласка, не соромтеся, заходьте, підписуємося. Так, пан Гайдзін зробив канал TikTok, і там вже є багато декілька відео, ну, то таке. Але прохання підписатися. А хто ще на YouTube не підписався, то підписалося, і дякую. Поставимо всі дружньо вподобайки. Не забуваємо про це. Дякую. No sleep, all things run dry, I'm empty. See, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering how far did you go in 7 months. I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am not known how to move on without you. Дяка з Австралії. Thank you from Australia. New face, same old good anxiety. Where's your irony? Just smile wide. Cause I got everything I need, but not what I wanted. Cause I just wanted you. And if I could, I'd leave the city too. I don't blame you. I should call you, see what you've been up to. I've been wondering how far did you go in 7 months. I bet you're happy and don't think that much about. Так, ну це мої гарнюні. Ну, папіру поклали. О. Дуже мені кортило щось таке військовий дизайн обрати. І от я обрав. Вау! Відчуття неймовірні. Вау! Дуже приємно. Супер. Так, ну що, я тут все повикладав. І хочу вам тепер розповісти, що до чого. І чому так тут багато. Трохи не відчуваю тут лівий бік. Ну, то таке. Ну, всі ви знаєте ці... Всі ви знаєте це взуття. Воно дуже відоме у всьому світі.
ця фірма АГ, якщо правильно казати, але так всі в Україні у нас всі кажуть УГІ. Ну то таке. Спочатку так само, коли я обирав, я, ну УГІ це то УГІ, ну АГІ, так що правильно казати, АГІ та АГІ. Але коли я вже почав, все ще в минулому році, коли я замовив Канамі АГІ, я ну, пішов там в інтернет, подивився, почитав. Я був дуже здивований, що дуже ну, багато людей кажуть, що там різні УГІ є. Ну, АГІ. Я почав вивчати цю інформацію і прийшов до висновку, що на цей час у світі існує три компанії. Так, так, три компанії АГ і дві між собою зараз дуже там сперечаються, там судові якісь там проходять суперечки. І одна компанія АГ це американська, але як вони кажуть, це ну, американський бренд, але ну, австралійський. Тобто там, там така маячня якась. Але насправді офіс знаходиться в Америці. Сполучених Штатах, а виробничні всі потужності знаходяться в Китаї. І всі, от, десь 96% всіх агів виробляються в Китаї. Ну, я так спочатку, ну, так багато фірм. Я вже до цього питання колись там повертався стосовно китайського виробництва, що їм вже набридло. Що для, якщо, наприклад, для мене, якщо навіть там пусть хоч компанія Sony буде японська, але якщо виробництво в Китаї, для мене це вже не японська компанія, це вже китайська. От, от справді так, якщо вироблено в Китаї, то це китайський продукт, все, і крапка. І я дуже суворо до цього ставлюся, якщо я взагалі вважаю, так, може там щось буде дорожче, але це буде 100% виробництво тої країни, який цей бренд. То мені дуже це дратує, наприклад, там автівка Toyota, так? Чому всі полюбляють особливо японську зборку, так? Ну, тому що якість. І мене дуже дратує, якщо японська автівка, вона повинна вироблятися в Японії. А коли там всі знають, так, що саме дешеве, де, правильно, в Китаї і на Росії. Все. І там дуже, якість дуже низька, і я взагалі це мене дуже дратує. Ну, якщо ви виробляєте, то виробляйте в своїй країні. Може буде трохи дорожче, тому що так, звично, там зарплатня вища, рівень життя вищий. Але всі цінують якість. Весь світ, мені дуже важко розмовляти, вже втомився від китайського цього лайна. І ось тепер повертаємося до наших УДІ. То на цей час ці три компанії, американські, я так називаю, американські АГІ, але насправді це китайські. Китайські АГІ і дві австралійські компанії. Але там з однією компанією трохи є один нюанс. Минулого року я придбав дві речі різних компаній, австралійських АГ. Одну для Канамі на Різдво і одну для мого друга. Він замовив, тому що в його країні не було можливості придбати ці АГ. Кстати, так, до речі, так. Не всі можуть всі дозволити замовити. Там є якісь обмеження. Так ось, ось ці минулому році я придбав. Це, бачите, от AG, але тут є нюанс. Там от знизу такі є такі Day і K Sheepskin. Тобто, ця компанія, вона дуже відрізняється. Взагалі, кожній AG можна побачити різницю по подошві. Ось, от це, да? Бачите, тут такий барашек намальований. Так ось, ось тут дуже видно, так? От. Це австралійський, але ця компанія всі потужності 99% стоять в Китаї. І тільки 1% ексклюзивні дизайнерські вироби вони роблять в Австралії. Тому ось саме цей продукт зроблений в Австралії. Він трохи дорожчий, але є різниця. Я почитав. На кожне взуття є код, промокод, то якщо можете перевірити його оригінальність, щоб це справжній, там не якась підробка китайська. Ось так. І мене трохи так ну, здратувало, тому що о, знову Китай. Але так, я буду радий, що це саме ось ці були зроблені в Австралії, але всі інші їхні вироби там на їхньому сайті, це зроблено в Китаї. І вони так не соромлячись кажуть. Тепер стосовно американської компанії. Що вона каже, що це її бренд АГ, хоча вони кажуть, це австралійський бренд, ну просто так офіс. Але виробляють в Китаї, то для мене це вже китайський бренд.
І почали дуже, це взагалі як підробка, на моє враження. І люди почали вже ну, дізнаватись, якість там не та. Там все трохи інакше робляться. І люди втомилися і почали шукати. І навіть почали ну, не байкувати, а ну, казати, та це ж не оригінал, це ж Китай. І що почала американська компанія робити? Вона почала приносити виробництво з Китаю. Але ну, я б навіть не читав, що поверну би до Австралії або ну, дещо там. Але що вони зробили? Вони до В'єтнаму почали перевозити. Тобто шило на мило. Ось. І є третя компанія, оригінал, 100% зроблено в Австралії. Якість. Це перевірено мною, і багато друзів через мене замовляло. То так, ось ця компанія, ось, я вам покажу, ось ця компанія, AG, Made in Australia, і там є різниця так само по подошві. Ось отакий там візерунок повинен бути, ніяких там зірочок, ніяких там стрічок, ось отакий візерунок, я такий, як печиво. Виглядає, бачите, зроблене в Австралії. Це справді 100% якість. І я гарантую, я собі замовив ось такі військові. Так. Супер, супер. На відчуття, на дотик, на якість. На сайті там навіть написано, що було перевірено на ці взуття, на витримку до мінус 40 градусів. Так от, я мені кажу, що мій друг побував в місцях, де, як, ну, на його слова, було мінус 45 на той час. І, говорить, супер відчуття, просто, говорить, суперові, говорить, тепло, нічого не зимно. І, що саме головне, говорить, оця, говорить, подошва, якщо, говорить, китайський уді, говорить, там, колись він там бачив, говорить, вона, говорить, просто, як от камінь стає, тріскається, говорить, а ці ні, це гнучки. От, тому що зроблено там з якогось спеціального, не просто там пластику, а там як от якийсь там каучук, там щось, якась там своя у них таємнична формула. Але, справді це якість. І от кожен, коли вони присилають, от такий от має вигляд. Різниця від цієї компанії AG Science і 1974 рік. Це коли була заснована ця компанія. От, так от, я кажу, що обирайте саме цю компанію. Посилання на цю компанію буде знизу під відео. Якщо ви на офіційний сайт заходите, замовляйте, з Австралії присилають. І супер. І вам раджу, і собі придбав. І зараз я от придбав не тільки собі, а Канамі. Ось такі, ну, звісно, рожеві. Що Канамі полюбляє рожеві. От такі, вони дуже теплі. Це 100% ніякої синтетики. 100% це вечір. А, навіть такий приємний запах. Так от, я придбав для Канамі її батьків, і в неї є сестра, вони там поруч живе з батьками, там дуже зимно, і я знаю, як японці, бо я відвідував їх, і як там зимно взагалі всередині. От. Тому отакі капці, я думаю, там буде в нагоді. Ну, давайте побачимо, що тут такі різниці. А, і ще, от в кожному такому пакунку таке посилання від компанії з поясненням, що, от тут навіть написано, що 96% зроблено в Китаї, і це не оригінал, це не справжній Агі. І він каже, що справжній Агі повинен вироблятися тільки в Австралії, і тільки їхня компанія виробляє справжній Агі. Бачите, тут чого багато придбав. Все це 100% овеча вовна. 100%. Такі. На всяк випадок. Ну, це Канамі. Так. Це я придбав для Канаміна мамі. Так. Так. Це наступні капці. Це для сестри Канамі, Міорі, це її ім'я, ось для неї такі от капці. Зроблено в Австралії, 100% овеча вовна, супер. Так, наступне, що це у нас? Ага, це для її чоловікові. Можна дістати.
дивиться. От такі от. Це шкіра. Це овеча вовна. Дуже приємна на дотик. Приємна, тепла. Взимку це просто супер в таких капцях ходити. Так. Це моєму другові. Це він такі замовив капці. З його дозволу, я думаю, він буде не проти, я відкрию, побачите. Що воно є таке? Ось такі от капці. Ну, хто як полюбляє якийсь дизайн, ну дуже такі приємні. Ну, так само, такий от візерунок. Потрібен бути. Якщо інший візерунок, все, це вже не аби. Так, ну тут так само капці. Це так само для його дружини. Він замовляв. А це татові. Канамі татові. Так само. Тобто. Окаса. Отоса. Ось. Ну а тепер я хочу, щоб ви подивилися ще така цікава річ. Ледве не забув. Я ж собі так само придбав такі капці. Темні, тому що в мене взагалі тут, такий від колір дерева все планується. Як і все тут. Трохи така мебель. Хоча і білі такі панелі, але фурнітура я хочу, щоб була такі дерев'яна. І якщо там буде якісь, наприклад, тут я ще крісло планую придбати і хочу, щоб там була тканина саме така світлого кольору, але дерево, щоб було темне. Ну, а тут планую піч дров'яну поставити в майбутньому. А ще мій друг так само полюбляють цю фірму Агі. Він сказав, я там побачив на сайті класна овеча вовна, така шкіра великий, там шмат такий 2 метри на півтора. І от я хочу собі придбати. І я дурень поліз подивитися. І я говорю, супер, я також само хочу таку отут покласти. Отут. Це ж просто круто, сидячи на такій овечій вовні, пити класне вино і біля дров'яної пічки, і це просто супер. Ну, але вона дуже так, не дешево коштує, там десь приблизно 600 баксів, але якість вона такого стоп. Вона того варта. Так, ну добре, подивимось, що це таке. От здогадайтеся, що він може бути в такій. Отак от відчиняється. Бачите? Ось такі рукавички з овечої вовни зроблені. Вони дуже теплі. Це мій друг замовив. Тому що в Японії не така зима. Хоча на півночі Японії так, там дуже холодно, особливо на Хоккайдо. Та навіть на Хоккайдо батьки Канамі живуть в Корі-Яма, це префектура Фукусіма. І, там дуже зимно, і такі використовувати речі, то просто супер. Вони такі приємні на дотик, просто приємно так от потримати в руках, дуже приємно. Ось, отак от запаковано. Ще хочу додати, наприклад, спілкування з саппортом, да, підтримкою, службою. Наприклад, ця компанія дуже відповідає швидко на всі мої питання. Тобто там вони трохи з кольором тут наплутали. Тут. Так, там ще можна замовити, особливо, як ви саме бажаєте, за дизайном. Вони тут забули додати кольор, але що мені приємно, вони говорять, так, це наша помилка, і мені одразу 50% з вартості просто відрізали. Ну, приємно. А от, наприклад, оця компанія, я їм написав стосовно, я хотів переконатися, чи справді це австралійське виробництво, і вони так досі мені не відповіли. Я дважди писав, і дважди вони грають в мовчанку. Ну, тому що, звісно, я навіть такий ще думаю, справді чи це австралійський? То вони там можуть написати, що завгодно. Хоча по промокоду так, пробив австралійський, а все інше то китайське. Тобто, друзі, обирайте якість, вона може трохи дорожче,
Але, як кажуть англійці, ми не настільки багаті, щоб купляти дешеве. Ну а зараз все це потрібно мені покласти в пакунок, гарненько все зробити і йду на пошту відправляти. Батьки не знають, що я їм придбав це. Я думаю, буде приємно, вони здивовані придбанню таких гарних капців. Вирішив підподивитися, чи від на сьогодні Фудзі. Майже ні. Майже ні. Там, вдалечень, трохи-трохи так. Трохи вийшли подихати морським повітрям. І незважаючи на те, що ви бачите, що таке чисте небо, сонечко. І, мабуть, ви вважаєте, що зараз дуже-дуже тепло. Але це оманливо. Насправді, так, якщо подивитись на температуру, там десь 7-8 градусів тепла зараз, але з моря дуже-дуже відчувається таке зимне повітря. Але з таким приємним запахом моря. До речі, хочу подякувати всім, хто приєднався до збору 79-ї десантно-штурмової бригади. Всім дякую. Маріша, тобі особливо велике подяка за такий вагомий внесок. Дуже дякую. Дякую всім. Дуже приємно. І ми продовжуємо збір коштів. То, будь ласка, приєднуйтесь. Дякую. Ой, до речі, майже забув. Слава Україні, слава нації. Ну і, звісно, пиздець Московії. Вже я вважаю, що часи наближаються, коли саме назва цієї недокраїни Росія залишиться в минулому, з'явиться на мапі, там майже вже до цього йде процес. Кілька нових республік, особливо я знаю, які зараз розмови йдуть про республіку Саха. Так що, якути, починайте процес відокремлення від нацистів. На все добре.